У Новгороді-Сіверському учні разом із батьками допомагають переносити шкільний інвентар з одного корпусу школи в другий. Початкові класи місцевої школи номер 2 переводять до приміщення основної школи. З 1 вересня учні перших четвертих класів навчатимуться в одній будівлі і зі старшокласниками. До цього часу друга школа на Покровщині – це історична назва північної частини міста – ділилася на два комплекси – нижню школу для початкових та верхню для класів з 5 до 11. На які умови чекають дітям після переводу та для чого це роблять, знає Олексій Коцепчук. За допомогою шкільного коня і вручну. Діти та дорослі переносять меблі вгору схилом. Від нижньої школи, де навчались початкові класи, до верхньої, раніше там вчили тільки старшокласників, сотня метрів. Тепер школярі навчатимуться у цій будівлі. Старшокласники на другому поверсі, початкові класи на першому. Для них батьки та працівники школи проводять ремонт. Під навчальні класи переобладнують приміщення. Приміщення, де буде навчатися другий клас, він у нас дуже великий, там 29 учнів. Ми звільнили для них приміщення музейної кімнати. На жаль, нам довелось від неї відмовитись. У кабінеті, що був учительською, навчатимуться учні 3 класу. У цьому класі замість шестикласників вчитимуть першачків. Тут будуть навчатись учні 1 класу. На сьогоднішній день у нас 18 заяв. У початкових класах навчається близько 80 учнів, каже директорка. Для них виділять 4 кімнати на першому поверсі верхньої основної школи. Приміщення нашої початкової школи збудоване в 1930 році. І ніхто не пам'ятає, коли там був капітальний ремонт. Звичайно, що тут умови трохи кращі. У будівлі початкової школи, звідки переводять дітей, була їдальня. У верхній школі її нема. Тепер для харчування 80 дітей попередньо виділили 2 приміщення. От в тому приміщенні ми плануємо зробити нормальну каналізацію, повісити бойлер для підігрівання води і ванни для миття посуду. Це там їжа буде роздаватися. Посадити дітей, де вони будуть вживати їжу, частково ми можемо ось тут. Ну і плюси ще є в нас роздягальня біля спортивного залу. Тетяна – мати другокласника. Допомагає перероблювати музейну кімнату під клас для своєї дитини. Нам треба нижня школа. Там дітки привикли, там дитяча площадка стоїть, там є столова, там музикальний клас віддельно. Я думаю, дітям нашим удобніше там буде. У верхню школу з нижньою перейде цьогоріч дитина Марії. К любим таким от зміненням, які під собою підрозуміють якесь закриття, я відношусь негативно. В будущем просто ми боїмося того, щоб цей переходний повлік за собою повне закриття школи. Верхня школа може прийняти 300 учнів, каже начальник Новгород-Сіверського відділу освіти Павло Верченко. Тепер разом з початковими класами всіх учнів у другій школі близько 200. Якщо подивитись на сам стан будівель нижнього корпусу школи, вони вже, по-перше, їм дуже багато років, по-друге, вони вже знаходяться в, як сказати, такому стані, що вже туди кошти вкладувати не бажано, краще їх ефективно використати та вкласти в верхню школу, де будуть. Станом на сьогодні у школі з 1 вересня планують розпочати навчання біля 212 учнів. Тому верхній корпус школи може спокійно вмістити цих дітей. Що стосується харчування, на сьогоднішній день будемо вирішувати питання, поки що ще нічого не можливо сказати. Олексій Коцепчук, Євген Козинець. Новини на UA Чернігів.